How are these programs, training programs, surgeries, how are they financed? And your visits? The training programs in most countries are financed through the governments, which support education at the level of the medical school, where there's professors who can teach. Okay. За кордоном навчальні програми фінансуються урядами на рівні університетів, але там, де є фахівці, які можуть навчити. And here we're trying to transfer that model by trying to train Roman to do ear surgery because he has the capacity to do all the diagnostic aspects of ear disease. And once he accomplishes his ability to learn how to do the surgery, he should be able to then transfer his knowledge to other people. And eventually there will be a larger contingency of physicians that will be able to take care of people with ear disease. Також, щоб додати, за кордоном ще йде фінансування через неурядові організації. Тобто є організації там чи європейські, чи американські, які фінансують приїзди фахівців як Річард. В Україні він бачиться, що ефективним буде це навчання місцевих фахівців, так як от мене чи інших лікарів, і ми згодом зможемо вже ці навики і вміння передавати іншим тут на місці і поширювати це, і відповідно більше людей будуть мати ці навики, будуть вміти робити операції і діагностувати захворювання.